Ну, якщо коротко казати, то нема бажання заборонити використання електросамокатів, але необхідно впорядкувати їх діяльність в місті Одеси. Перш за все, необхідно обмежити швидкість, визначити зони та режими роботи цих пристроїв в пішохідних зонах, на трасі здоров'я та таке інше. Тому і заборонити, як мінімум, паркування цих засобів на місцях, на об'єктах благоустрою міста. Тому ці головні умови. Поки нам держава не дала, скажімо так, правила для того, щоб ми могли організувати, ми можемо діяти у власних повноваженнях. І зараз ми пропонуємо діалог компаніям-операторам для того, щоб впорядкувати цю сферу діяльності. Таке запитання. Ну, дві компанії дійсно вийшли з нами на контакт, дійсно вже готові працювати. Чому? Тому що, ну, якщо казати, розумієте, бажання, ну, основна функція влади – це забезпечити в тому числі безпеку наших громадян. А у бізнесу основна функція – це заробляти. Тому, якщо подивитися там в додатки цих компаній, ми побачимо, що вони чітко визначили локації, наприклад, де необхідно паркувати ці самокати. Да? Тобто вони безпокояться за те, щоб там скоротити свої витрати там на логістики та приучити пользователів, щоб виконувати якісь правила. Тому ми також хочемо приучити ці компанії виконувати правила для того, щоб ці самокати не були розкидані по вулицям міста, а для того, щоб визначити чіткі локації, де вони повинні стояти, з якою швидкістю вони повинні переміщатися. Чому? Може, там компанія Bolt, наприклад, виставила максимальну швидкість 25 км на годину. Можливо, це нормально, але для цього повинна бути пристосована там дорожня інфраструктура. Я, як фахівець, можу сказати, що цей пристрій не передбачена така швидкість для того, щоб рухатися, наприклад, по брущатці. Так? І ми бачимо багато випадків, коли там маленьке колесо попадає там в яму, і просто ми можемо травмувати наших пользователів. Тому є діалог, є розуміння. Тобто, перше, зараз йде мова про те, щоб, наприклад, визначити пішохідні зони, щоб вони безпечно там переміщувались, наприклад, обмежити швидкість там 15 чи 20 км на годину. Зараз таке завдання.